Олена Антонова, керівниця літературно-драматичної частини Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок», одна з координаторів проєкту «Не особливий, а особистість». Олександра Тимофєєва, артистка Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок», координаторка проєкту театру «Не особливий, а особистість», як актриса братиме участь у інклюзивній виставі «Мауглі». Знаємо, що сьогодні у вас перший день відпустки і сьогодні прийшли до нас, власне, розповісти і ще й про плани на майбутнє і про інклюзивну виставу, яка також є в планах, в принципі, наступного сезону. Так, ми завершили 20 липня 48-й театральний сезон, стаціонар закрили, але продовжувались наші вистави, шоу-програми на узбережжі Чорного моря. І ось 3 серпня ми закрили літній сезон виїзних вистав на узбережжі. Сьогодні особливий перший день відпустки. Зі святом, фактично. Дякуємо. Але ну, ми впевнені, що майже кожна творча людина театру, актори так точно, завершуючи сезон, і перший день, можливо, не перший день відпустки, але майже всю відпустку, все рівно є ті проекти, ті цікаві нові вистави, які обмірковуєш і плануєш для наших глядачів. Ми сьогодні хочемо презентувати, анонсувати 2 нові проекти, які і відкриють наш новий 49-й пред'ювілейний театральний сезон, бо у 20-му році ми будемо святкувати ювілей 50-річчя, але це пізніше. Обов'язково ще поговоримо так про це ближче до дати. Отже, традиційно театр відкриває сезон у першу суботу жовтня. 5 жовтня ми будемо відкривати 49-й сезон, і у цьому році ми відкриваємо його всеукраїнським фестивалем театрів «Ляльок» та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька». Втретє, вже третій рік поспіль, творчі колективи професійні з різних куточків України привозять свої вистави, кращі вистави театру «Ляльок» і разом з ними театральні дитячі студії лялькового мистецтва. Театри показують свої вистави, а лялькові студії презентують свій регіон. Семихвилинна така презентація рідного краю. Чому ви так завчасно вирішили розповісти нам плани? Ну, тому що, по-перше, ми вже готуємося до них. По-друге, літо, відпустка, і хочеться, щоб глядачі, котрі вперше 5 жовтня прийдуть до театру, вже прийшли на феєрію, на карнавал, на відкриття фестивалю. І також хочемо ще заздалегідь трошечки, але вже дуже хочемо проанонсувати наш такий великий масштабний проєкт. Коли ми вже йдемо у відпустку, ми йдемо з перемогою творчою, бо ми стали грантоотримувачем. Проєкт нашого театру «Не особливий, а особистість» за підтримки Українського культурного фонду переміг, і ми вже в вересні стартуємо, вже реалізуємо цей проєкт. Це унікальна інклюзивна вистава «Мауглі» для особливих дітей. Вам нема коли відпочивати. Вже потрібно працювати, вже потрібно готуватися. Ну і тут хочеться трошечки саме про цю виставу, але я хочу надати слово координатору проєктів Олександра Тимофєєва, бо вона, власне, і складала всю цю мозаїку, всі наші ідеї, задуми у форму заявки проєкту. І вона одна з тих, хто писав цей проєкт. І до того ж актриса, яка буде брати участь у цій виставі. Тому хочу, щоб Олександра вже більш детальніше про цей проєкт розказала. Вам слово, слухаємо вас. Ну, по-перше, хочеться зазначити, що за... В чому саме інклюзивність? Це у нас буде 2 аудиторії для нашої вистави. Це буде діти слабкочуючі або зовсім не чуючі, і звичайні діти. Тобто вистава буде зрозуміла і для тих, і для тих. Це важливий момент, дійсно. Щоб всім було зрозуміло, тому що... А самі діти брати участь у виставі не будуть? Ні, це будуть... у нас будуть потім після вистави спільний захід, де вони будуть контактувати один з одним. Саме таким чином будемо якось досягати цілий проєкту, як я зазначала, це об'єднання на аудиторії, щоб діти могли розуміти одне одного, розуміти, що є... трішечки не такі, як вони, і сприймати одне одного.
Сама тема проєкту, от Мауглі, вистава. Вистава саме... Мауглі, так. Ви собою однієї крові, так. Ти і я. Хто обирав, можливо, чи як це? Ідея взагалі такої вистави інклюзивної, вона належить керівнику нашого театру, художньому керівнику, директору Вікторії Терещенко. Насправді ідея саме такої інклюзивної вистави вже пропонувала Вікторія Петрівна, ну, близько 4 років, так точно. Це була мрія її, і ми шукали режисера, який забажає створити саме таку виставу унікальну. На щастя, знайшли Михайло Урицький, відомий режисер серед лялькарів, і Наталія Ягупова, художник-постановник. Оця постановча група і буде втілювати цю ідею нашу. Ви будете брати участь безпосередньо не лише як координаторка, так, а й як актриса. Розкажіть, будь ласка, про свою роль, можливо. Про особливості підготовки до такого формату вистави. Наскільки відрізняється від звичайної? Так. Ну, поки я не можу сказати більш детально, але скажу, що це буде незвичайна вистава, бо акторам потрібно буде знати жестову мову, запрошувати викладачів. Це буде хореографія, поєднання хореографії з жестовою мовою. Тобто, щоб глухі дітки не просто там бачили, що хтось там перекладає, і дивилися там на виставу, і потім не читали на переклад. Так, а бачили саме у виставі, щоб вони могли поринути ось цю атмосферу. Ну, взагалі-то вистава Мауглі, вона, ну, по-перше, відома казка. По-друге, це 70% вистави буде передано хореографією, пластикою, музикою. І деякі фрази будуть актори, крім символа ляльки, крім пластики, крім етюдів, окрім музики, ще й актори будуть використовувати жестову мову. Будуть викладачі, які будуть навчати наших артистів під час вистави не лише фрази з вистави говорити, але й говорити їх жестовою мовою спеціально. Над декораціями ми вже продумували, тому що все ж таки діти, які не чують, вони музику не почують, так? Вони будуть бачити лише рухи, тобто їм потрібно буде побачити найголовніше. Ну... До речі, до музики, ну, якби є таке, що дітки, вони глухі, вони відчувають вібрації, і тому у нас буде низькочастотна музика, щоб вони таким чином почули музику. Ну, якраз Африка, барабани, це все в стилі цієї вистави, в стилі джунглів, то будуть, навіть, я так зрозуміла, актори під час вистави будуть робити ці вібрації на барабанах, низькочастотні вібрації, щоб дітки почули атмосферу джунглів. Ну, в цьому розрізі теж якраз вибір саме Мауглі дуже-дуже підходить з різних. І ідея ми з тобою однієї крові, і те, що всі ці, це цікаво буде передаватися етюдом, пластикою і жестова мова, то це якраз ця вистава, цей твір дуже співпадає з нашою ідеєю. За скільки часу плануєте підготувати все? Вересень і жовтень, 25, 26, 27 жовтня прем'єрні покази вистави. Наприкінці жовтня. Тобто, да, ми виходимо 1 вересня з відпустки і 2 місяці майже на постановку. Але вже ж йде процес, вже виготовляється декорація, вже шиються костюми, вже виготовляються ляльки, готується музика відповідна. Режисер вже, звісно, планує концепцію цієї вистави. Вже йде процес у цехах нашого театру. Не лише нашого, ми залучаємо інших майстрів до цього, бо це позапланова вистава нашого театру. Ну, і об'єм роботи такий великий. І великий дуже об'єм роботи. То як ми виходимо, то вже майже все має бути готово. І актори приступають до репетиції. До репетиції і до занять з хореографами, з викладачами жестової мови. Так. Дуже велика робота. Так, дійсно масштабний проект. Бажаємо вам лише успіхів у реалізації. Хочемо ще додати, що проект цей став можливий за підтримки Українського культурного фонду. І ми хочемо подякувати небайдужим людям, які нам допомагали у написанні цієї проектної заявки і складанні цього проекту. Друзі великі нашого театру, це і Микола Дурман, і Артем Вашиленко. Саме практичними порадами вони допомогли нам
перемогти у цьому проєкті. Ми вам зичимо ще більше перемог. Будемо слідкувати за життям театру, зокрема, будемо слідкувати за як йде підготовка до цього спектаклю, бо я думаю, дуже корисна вистава. Так, я думаю, що дійсно це і те, що об'єднати всіх. Що не можна пропустити, тому обов'язково стежте за анонсами. Ми ще, я думаю, обов'язково ближче додати, проговоримо про цю подію. Нагадаю нашим глядачам, що в студії сьогодні була Олена Антонова, керівниця літературно-драматичної частини Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок», та Олександра Тимофієва, артистка Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» і координаторка проєкту «Театр не особливий, а особистість». Дякую вам, що ви до нас завітали.